Руслану Філоненко, 32, майже рік тому чоловік пішов добровольцем до 7-го батальйону. Каже, зробив це, бо в військоматі обіцяли. Місце дислокації оборонівців буде на блокпостах у Хмельницькому. Мені сказали, що я йду в нашому міському воєнкоматі, що я йду охороняти Хмельницьку область, ну, об'єкти якісь тут. А вже за місяць обіцянки розтанули як сніг на сонці. Хлопців відправили на схід. В Харківську область Ніколаївку спочатку, а потім вже по ротам 6 липня. Поротно кинули охороняти кордон. Нашу роту стрілецьку кинули в Луганську область, Троїцький район і Лічовка, село. Зараз в даний момент ми знаходимося. І стоїмо з 6 липня по свій день. Обіцянкам воєнкомів повірив і друг Руслана. Каже, добровільно погодився служити у Нацгвардії, втім чомусь опинився у сьомому територіальному. Звернувся зараз військкомат, як добровольцем. Сказали, набираємо у Нацгвардію, чуть обманули. Сказали, запишемо у вас 7-й батальйон ТЕРО, вже на звардія набрана. Зрештою, опинившись у сьомому батальйоні, не у Хмельницькому, а на сході обидва чоловіки служби не кинули. Разом із ідейним побратимом Сергієм переконують, не під кулями, втім вірою і правдою служили народу України. Не приховують, що за це хотіли б отримати відповідну державну допомогу. Так звані Атошні, натомість отримали Пшик. На даний період уже й місяць. Ми не отримуємо зарплату. В двойному обсязі, тобто АТОшні. не матеріальних компенсацій, нічого. У військкоматі Конфуз пояснюють так: на отримання так званих АТОшних хлопці права не мають. Адже переконати державу розкошелитися можуть лише документи, дві довідки прибув та вибув, отримані у відповідному секторі АТО з мокрою печаткою СБУ. Лише вони є підставою для нарахування додаткової плати поденно. Вся зона АТО розбита на. Певні сектори. Є сектор А, є сектор С, є сектор М. І якщо батальйон знаходиться, ну, наприклад, в секторі А, то отакі от дві виписки вони повинні мати із строєвої частини сектору А. Ці дві виписки є основою для виплати грошового забезпечення в двойному розмірі. Таких паперів у бійців сьомого територіального немає, ба більше, якщо вірити словам обласного воєнкома, військова частина, місце дислокації сьомого батальйону до зони АТО не належить. У зоні лише два блокпости, які охороняють оборонівці, та й ті у бойових діях участі жодної не брали. Сьомий батальйон територіальної оборони не приймав участі в проведенні бойових операцій. Він з спочатку був підпорядкований прикордонній службі і виконував завдання на блокпостах, Потім він був підпорядку... підпорядкувався 19-й ракетній бригаді. Саме її керівництво, за словами воєнкома, і мало б подорбуватися про підопічних і здійснити усі відповідні виплати. Утім, робитиме це виключно тоді, коли будуть необхідні документи. Ніяка виплата не може бути без документів. В обов'язковому порядку має бути на любу виплату наказ, а на цю в обов'язковому порядку. Оксана Чушкіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.